кожен день археологи знаходять цінні речі або ж залишки фараонів. Але періодично можна наштовхнутися на щось дійсно дивовижне. Будь-то щось схоже на стародавній комп'ютер, величезні підземні армії або таємничі останки невідомих істот. Сьогодні разом з рубрикою «Незвичне про звичне» ми пропонуємо вашій увазі найбільш вражаючі археологічні знахідки в історії людства. Ця величезна теракотова армія була похована разом із тілом Цин Ши Хуанді, першого імператора Китаю. Курган із похованням цього імператора було ідентифіковано археологами лише в 1974 році. Комплекс отримав популярність у ЗМІ після оприлюднення знахідок теракотової армії та військових колісниць. Фігури воїнів і коней розмістили у трьох велетенських поховальних коморах. Таким чином солдати повинні були охороняти свого земного володаря навіть у потойбічному світі. Розетський камінь, виявлений у 1799 році французьким солдатом, став однією із найбільших археологічних знахідок на сьогоднішній день і є головним джерелом сучасного розуміння єгипетських ієрогліфів. Камінь є фрагментом більшого. Текст на камені являє собою подяку, яку в 196 році до нашої ери єгипетські жерці адресували Птолемею V, черговому монарху із династії Птолемеїв. Троя. Місто добре відомо своєю історією і легендами. Воно знаходиться на північному заході Анатолії, на території сучасної Туреччини. У 1865 році англійський археолог Френк Калварт знайшов траншею у поле, яке він купив у місцевого фермера. У 1868 році багатий німецький бізнесмен і археолог Шліман також почав проводити розкопки у цій області. У підсумку вони і знайшли руїни цього древнього міста, існування якого багато століть вважалося легендою. Ця колекція із більш ніж 33 тисяч мініатюрних глиняних статуеток, які були виявлені у 1945 році в землі поруч Закамбаро, Мексика. Знахідка включає в себе безліч маленьких фігурок, що нагадують і людей, і динозаврів. Хоча більша частина наукового товариства зараз згодна з тим, що ці фігурки були частиною вишуканої махінації аферистів. Його називають найтаємничішим манускриптом у світі. Рукопис було створено на початку 15 століття в Італії. Більшу частину сторінок займають рецепти трав'яних настоїв, але жодна з представлених рослин не збігається із нині відомими. Мову ж, якою написаний манускрипт, взагалі неможливо розшифрувати. І нині періодично виявляються абсолютно приголомшливі речі – від міст, які перевертають наші уявлення про історію, до об'єктів, які і до цього дня залишаються загадкою. Скільки ще сюрпризів приховує у собі наша земля, невідомо нікому, навіть археологам.